Звичайно ж, ми розуміли, що задля виходу збірної України до плей-офф Євро повинна була скластися разом купа факторів, і це мало бути ледь не дивом, удачею, якимось фартом. А там Словаччина та Румунія очікувано розкатали нічию, ми теж при цьому зіграли в нічию, яка за умови паритету суперників нам не підходила. А виграти у Бельгії ми не змогли. Давайте поговоримо про команду Риброва востаннє на цьому Євро. Як би сумно це так не було. Це подкаст UA Football Audio Думка. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали! Усім привіт! Стартовий склад і формація дещо здивували, але це був правильний крок від Реброва. Він не намагався замінити Мудрика і Циганкова, які, як виявилося, травмувалися. Він поміняв схему 5-3-2. Ми, до речі, відточували у матчі з Німеччиною товариському. Там Сваток був в центрі захисту також. І враховуючи, що у Бельгії далеко не ідеальний захист, два форварди – це виглядало цікаво. От ще... Якби вони зіграли ще б на максимум, було б взагалі круто. А в цілому Україна сподобалася. Сподобалася в цьому конкретному матчі, звичайно ж, не без але, навіть тут, проте загальне враження по цій грі хлопці залишили позитивне, от сумарно. Діяли компактно в захисті, попереду створювали моменти. Романе, я до Яремчука звертаюся, от коли треба бити, то треба бити. Не треба віддавати на дальню стійку. І Георгію, от якби забив ти наприкінці, то став би справжнім героєм нації. І жодний Фабріціо Романо б не потрібен був для трансферу в інший клуб. Звичайно, також були інші моменти. Був пресинг, у порівнянні з пресингом Бельгії ми просто космос. Наприкінці також ця Бельгія перехвалена, хвалена. Вона навіть тягнула час, і що б там не казав Де Брюйне, він звинувачував навіть у провокаціях наших журналістів. Фани справедливо освистали свою команду. Фани справедливо освистали цю Бельгію, цих червоних дияволів. Щодо наших «але». Ну, на реалізацію можна і не згадувати, це апріорі, але от гра між лініями, ну, не вистачило тут, дуже багато статики, мало руху, критично мало опускань, в першу чергу, вони були необхідні, от чітко три якісь лінії, простір між ними, ну, це не годиться. Все найцікавіше, виявляється, відбувалося у паралельному поєдинку, не той матч ми, мабуть, з вами дивилися. Ну, я тут, звісно, жартую, там арбітер просто призначив пенальті у ворота Словаччини після перегляду ВАР, коли фол був за межами штрафного майданчика. Я думаю, що ви вже бачили цей епізод, якщо не відео, то принаймні скринами. Але я не думаю, що в цьому, чесно кажучи, суть і взагалі якийсь заговор, там, не знаю, якийсь тут, що хтось когось зрадив там і це все було там договірняк і все таке інше, і там суддя якось хотів допомогти, і там далі можна продовжувати. Бо якщо там були згодні саме команди на нічию, то я думаю, що вони б знайшли б інший епізод, ну, щоб зрівняти там рахунок, то таке. Ну, а якщо переходити до загальних висновків загалом по Євро, то найкритичніша проблема, як на мене, це перегріті ось ці очікування, ці зайві надумування, я вже після першого матчу це зазначав. От від того, що всі думали, от Бельгія, ми з ними, типу, там будемо вирішувати долю групи, булшіт. У сучасному футболі треба грати з усіма командами, і на короткій дистанції Євро треба бігати взагалі з першого матчу, треба вмикатися одразу. Так от, і до ось цих заяв, я ж кажу, от починаючи від того, що ми всі думали там про Бельгію, і от до ось цих от заяв, наприклад, там Судакова, Зінченко каже, що потрібно виходити у півфінал. От було таке інтерв'ю. Ну добре, є надії, але очікування є, так, звичайно, ми там всі підсвідомо це розуміємо, але коли це озвучується і ні на чому не ґрунтується, що найголовніше, то ну, треба залишатися скромними. Ну нічого ще не досягли, а вже подумки відправили себе у півфінал. Ну як на мене, через це зараз взагалі у нас усіх найбільше розчарування. Через ці усі заяви, через це все таке інше, що було повністю перегріте. Ну так, Україна за складом, за амбіціями, вона мала проходити цю групу, звичайно ж. Виходити з такої групи до неї 8-ї фіналу Євро, ми дійсно були зобов'язані. Жереб був вдалий, але за умови, щоб ми б грали з першого матчу. Стався провал, так. Першочергово у цьому першому матчі.
І зараз виникають балачки там про скандали, суперечки там між тренером та гравцями, питання про подальшу долю Риброва. Треба розуміти, тренер теж винен у цьому провалі. Не без цього. Він не виконав задачу щодо виходу з групи, як і гравці. І повинні бути, ну, зроблені висновки. Я не кажу тут і зараз про його звільнення, а про те, що воно критично, там зараз необхідне якось. Але очевидно, от, як продукт українського, саме українського тренерського цеху, Ребров номер один станом на зараз безальтернативно. Тобто всі інші кроки на нашому локальному ринку – це кроки назад, якщо прийде українець. Ребров просто найкращий станом на зараз тут український фахівець. І запрошення якісного іноземця, чи є варіанти, чи є передумови, хто готовий їхати. І мені поки що здається, що все ж таки саме так питання ставити не треба. В цьому конкретному матчі помилок від Реброва я не особисто не сильно побачив. Наприкінці ризикнули, перебудувалися на 2 центрбеки замість 3. От кажуть, там вихід Степаненка, навіщо він був? Люди, там проаналізуйте. Брашко вже поплив добряче на початку другого тайму. Все ж таки ще неповноцінна заміна Степаненкові, якого ми звикли бачити. Так, Брашко ще теж треба бути і набувати цих якостей лідера опорної зони, нестабільного саме гравця, а залишатися взагалі без руйнівника, то нас би там Дебрюйне, Лукаку, вони просто розірвали. Тому логічна заміна і не в ній проблема. Не в ній. Проблема буде, я вам так скажу, якщо ось подібне, що було у першому матчі, воно повториться колись. Коли-небудь ще раз. Говоримо сьогодні про поєдинок між збірною України та Бельгії. Поєдинок, який видався тяжким. Але з іншого боку, цей поєдинок нам продемонстрував, що в принципі збірна України може грати нормально, може грати з будь-яким суперником. І що найважливіше, що, як мені здається, ми не намагались грати в якийсь там суперфутбол, суператакувальний, втримання м'яча і таке інше, а намагались просто відштовхуватись від своїх сильних сторін. Так, на це впливало те, що в нас не було вінгерів, які почували себе не дуже. Але з іншого боку, в цілому, план на гру був вибраний правильно. І, як на мене, якщо б ми з самого початку грали від своїх сильних сторін, а не від якоїсь там практики красивого футболу і таке інше, то, напевно, результат був би кращий. Єдине, що хочеться мені сказати, це те, що якщо ми подивимось на нашу турнірну таблицю, так, вже ми знаємо, що Україна не піде далі і не вийде з групового етапу. Взагалі Україна перша збірна, яка з 4 очками займає останнє місце і не виходить з групи. І взагалі, що хотілося б сказати, що всі збірні, які були в нашій групі, вони всі були більш-менш сильні. І єдине, що кидається в вічі, це поєдинок з румунами, де ми програли, де ми не знали, що робити, де була розконцентрація, тому що наші футболісти вважали, що можна буде з тими румунами грати, як вийде, або просто контролювати м'яч, а там десь може щось залетить. Тому не вийшло, були помилки, і як факт ми маємо, що збірна України залишає Євро. Інші збірні показали більш-менш пристойний футбол. Як на мене, румуни і словаки заслугували більш за все для того, щоб пройти далі. Тому що вони обіграли фаворитів. Вони обіграли, як румуни обіграли збірну України, словаки обіграли збірну Бельгії. Ніхто з цих двох збірних не показав нормальний футбол. Ніхто. Не збірна України, не збірна Бельгії. Якщо б вилетіла збірна Бельгії, я думаю, це теж була б нормальна взагалі ситуація. Але вилетіли ми, тому що ми не забили. Тим паче, якщо ми беремо саме цей поєдинок, так, зі збірної Бельгії, у нас було більше шансів, щоб забити. Просто забивайте. Просто забивайте. У Яремчука були просто вбивчі моменти. Перший момент він навіщо-то вирішив вбити. В другому моменту навіщо-то вирішив віддати передачу, коли було потрібно бити. Але з іншого боку, що я взагалі хотів би відмітити, що Яремчук був реально дуже корисним, як на мене. От прям дуже корисним. Він бігав, він відкривався, він створював моменти. А ось по Довбику питань дуже багато. Взагалі не зрозуміло, що він робив на полі. Я б його змінив вже в другому таймі.
від нього користі було майже ніякої, він не міг ніде розбігтися, ніде не міг зачепитися, ми нікуди не попадаємо, тому що наші форварди не змогли забити. Ну і як квінтесенція, хоча я вже забігаю наперед, але квінтесенція, мені здається, цього всього, це те, що Судаков, якого намагаються продати там за 70 мільйонів, просто не реалізовує, ну, вбивчий момент на останніх хвилинах. Просто вбивчий момент. Забивай там, і все. І все вирішено. Тим паче, що ти вже всіх пройшов, просто реалізовуй. Там, ну, метрів, я не знаю, 15, мабуть, було. Просто забий вже і все. Так, є там ще питання по деяким гравцям, через яких ми там програли перший поєдинок, але все ж таки я вважаю, що перший поєдинок був програним там не Луніним, не Матвієнко, а саме збірною. Тобто всі гравці зіграли погано. Якщо б ми там програли 3-2, тоді окей, я би зміг там зрозуміти, що, ну, напевно, так. Все ж таки, це повпливало на те, щоб ми там пройшли далі. І, ну, якось можна звинувачувати там одного футболіста. А так, ми бачимо, що в цілому збірна просто не показала взагалі ніякого рівня. Ну, і основна, мені здається, правильне рішення, яке було зроблено, це Трубін на воротах. Реально до нього нуль питань по жодному голу. І ось це топ-рівень. І це рівень, до якого Луніну поки що, на жаль, далеко. Це зумовлено багатьма факторами, тим, що він не грає стабільно хоча б рік, а краще б більше, і та іншими. Але, ну, Трубін зараз просто супер вогні, я думаю, на нього попит буде. Взагалі, дуже мені прикро, що, ну, я не думаю, що когось з нашої збірної куплять після такого Євро, але якщо б ми продемонстрували більш гарний клас, то мені здається, що попит був на Тимчика, того ж, на Яремчука, можливо, тому що Яремчук все ж таки зараз вільний агент майже, і, ну, на нього, в принципі, має бути попит. Він непогано грає, так, він такий більш гравець топових матчів, для того, щоб вийти забити, і коли він сам себе може налаштувати. Але будемо сподіватися, що зможе знайти свою команду. На того ж Брашко, можливо, були б покупці. А так, ну, коли ви не продемонстрували жодного якогось супермоменту, суперкласу, то я думаю, що тут будуть питання. До того ж Шапаренка, так, він віддав там в минулому поєдинку круту передачу, але чи за одну передачу його захочуть хтось купити? Я думаю, ні. Тим паче, що в нього була досить складна травма. Я не знаю, мені здається, що все ж таки ми маємо проблеми з тим, щоб продавати наших гравців, якось знаходити їм клуби, щоб вони демонстрували свій клас не тільки там в своїх клубах, а й на таких великих турнірах, де дивляться гравців. Можемо згадати той же Реал, який після кожного чемпіонату світу когось купує і досить часто майже вгадує. В цілому, мені здається, так як ми залазили в це Євро і так як ми грали, то результат, в принципі, закономірний. Тому що неможливо кожен раз камбечити, неможливо кожен раз там сподіватися на якесь чудо і, ну, питань до збірної багато, але в цілому все справедливо. Я не можу сказати, що будь-яка інша збірна в нашій групі заслугувала менше пройти на Євро, чим ми. Ось і все. Ну, може Бельгія, тому що вона була як фаворит, але в цілому ні. Тому маємо те, що маємо. Поєдинок видався все ж таки складним. Є позитивні моменти, є негативні моменти. Думаю, що могли пройти, моменти були, як я вже казав, але маємо те, що маємо. В цілому, дуже круто, що Ребров все ж таки, по-перше, змінив тактику на початок гри, і, по-друге, змінив тактику вже на кінець гри, тобто випустив всіх атакувальних для того, щоб намагатися якось змінити ситуацію. Оце, я думаю, що це правильно, тому що, в принципі, нам нічия взагалі ніяк не підходила, вже було це зрозуміло, і просто намагалися хоч якось забити гол. Наша збірна просто не заслугувала вийти на Євро далі і пройти якось там в 1/8 або там ще далі, ну, не знаю. Я не бачу, щоб ця збірна реально гризлась за свій герб, за свій прапор. Не бачу цього.
подивіться просто, як грають грузини і як грали ми. Мені здається, питань буде дуже мало і, можливо, хтось зробить якісь висновки і почне грати так само. Відомі всі пари 1/8 фіналу Чемпіонату Європи, там сітка так лягає, що я особисто бачу фінал Німеччина-Англія і перемогу німців. Ну, пишіть ваші думки обов'язково в коментарях. Це був подкаст UA Football Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що коментарі, лайки, дзвіночки, питання, пропозиції – це все за замовчуванням. Звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся Apple подкастами чи чимось подібним, то там можна 5 зірочок втулити, відгук залишити, обов'язково це робіть. І я, звичайно ж, нагадую, що ми маємо змогу взагалі зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тож треба допомагати нашій армії, регулярно підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту. Тут, як завжди. Не потрапляйте в положення поза грою, та якщо у вас є 3 матчі, то починайте грати у футбол вже з першої хвилини першого поєдинку. До нових зустрічей!